Ты меня снимаешь? Да, снимаю. Я роздулась на красную дорожку по цивильному. Вітаю вас з минулим прошедшим 8 березня. Це від нашої фірми, від Ірини Михайлівни, маленький презент для вас. Ще кросівочки. І знаєте що? Що? Ваші улюблені ромашки. У-ху! І там побажання від нас. Дівочки, читаємо. Так, Любочки, я вам ще забула, що в мене мільйон заказів. Все. Так, сьогодні ти будеш дуже посміхатись. Я завжди сміюся. Ну, Ірина Михайлівна, ну годила. А що це мікрофон мені? Та я думаю, я без мікрофона неплохо, так, говорю? Прекрасно. Я прямо розтірялася, аж голова за все. Так, сьогодні на тебе чекає сюрприз, на який ти дуже чекала. Та я дочекалася, ось що мій сюрприз. Ну, дівчатки, я вам говорю, вчора під мої бояльці там це віскі, а я коньячок, га? Ні, ну, звісно, а там бархатне, що там конфети? Ну, Ірина Михайловна, і ще одна, так? Красивочки ще. А це що, ти читала вже? І красивочки. Світуля, дай лопатку, іди сюди. Іди сюди, Світуля. Боже, це підумаю фіру сумку. Слухайте, ну я, звісно, ні, я знала, що ви унікальна фірма, я знала. Но що така фірма, я не знала. Світуля, ну подожди, ой, підожди, бо я вже стара. Світка. Та я поможу. Та ну давай, ладно вже. Ой, Світка, подожди. Бо щось з легким движенням. Світуль, що таке? Легким движенням руки, ой. Та не зав'язуй, Світка. Давай другий. Давай другий. Ну, Світуля, ти мене балиш. А хто мені вдома? Подожди, там бумажечку можна забрати, Світуля. Що? Йо, подивися, як хочеться сидить перший. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, що обувь Віолетту я давно знаю. Чесно. Ще до того, як я почала, тому що мені обувь подобається, я показую. І хочу вам сказати, що, по-перше, ці кросовки, дивіться, я вчора прийшла додому, така, знаєте, ну, ви розумієте, білі кросовки, дощ. Чотири собаки на мене пригнули. Ви розумієте, да, я була дуже-дуже файна. Я їх тільки взяла, вишивала на батарейку. Утром така, знаєте, взула і пішла. Ну, це теж у мене Віолетта. Цим ботинкам моїм вже дуже-дуже багато років, правда. Я взагалі люблю цю, тому що, по-перше, вона, дівчатки, це немаловажно, вона йде на високий підйом, на широку ножку. І дуже немаловажно, що у кого в людей багато, я от вела за тісточка. Ну, правда, ножки, так? Да? Дівчатки мої, дуже немаловажно, що ця обув, ви тако впригнули і пішли. По-перше, я завжди переживала, чому я сусіди кросовки? Я понад, так? Да? І я коли купляла собі кросовки, сідала підошва. Я йду, а ну пшик-пшик, ви знаєте? А тут пшик-пшик вона не робить, тому що вона плотна. А я ж теж плотна жіночка, правильно? І вона плотна. Так що, любі мої, я рекомендую фірму Віолетта, тому що я її побачу. Не то, що я її показую. Я завжди показую. І замітьте, що я показую в тому, чим я ходю і що я роблю. Я ніколи в житті не покажу те, що я не роблю, чесно. Якщо б я їх не носила, я б не показувала їх. Ну, правда. Сумок у мене в фірмі Віолетта, я скоро три секонд-хенд коло ікри. У мене будуть і сумки, і кросовки. Другий бізнес, так? Та ну я вам говорю! Движення! Давай, ми цих кросівок і сумок саме. Чому саме Віолетта? Ну дивіться, ну чому? Тому що вони мені вдобні. Ну як чому? Я, допустим, немало важливо, що вони стоять 1500 і що вони стоять за 6000. Понімаєте? От ті, що за 6, вони скоріше можуть розвістися. Допустим, для мене обувь чому важливо? Що я їх озула, забула і улетіла. Понімаєте? А сумки так само. Сумки це те саме, що от у мене три пари волос, да? Ну так, у мене гроші волос. Рижий, чорний, білий. А сумок у мене в 33 рази більше. Я дуже люблю сумку. Ну і пам'ятаєте, коли красива жінка, красива сумка, красива обувь, озула і забула. Так? Да? Да. Боже, він мальчик розтірявся. Що таке? Да. Твої улюблені. Дякую. Я, звісно, ви розумієте, чим я ділюсь, так? Да? Дуже смачно. Це ж взагалі, це... А Віолетта для дому, це подарунок. Добре, і так, питання на усі віка, на усі століття, да. Чи як там кажуть. По-перше, скільки має бути взуття у середньостатистичної людини дома, як ви вважаєте? Дивіться, ну от у мене, допустимо, ходять, я от мені кажуть, що ти з ним робиш? Ну, я його дійсно віддаю. Ну, ну в нас є люди, які там нуждаються. Я, допустимо, ходю, сумки, обув, ну, навіть... Лівчики, ну я говорю, як воно є, правда. Я от поносила, я даю й другим носити. Ну скільки дуже воно бути? Ну як ви думаєте собі? Ну кожен 70 пар, там 100, ні? Та мені хвати не хвати. У мене одна комната в хаті, куди ж я положу 70 пар. Ви що? Ні, ну у мене їх багато. Благодаря фірмі Віолетті у мене їх багато. Я ось, ви розумієте, що, ну я не знаю. Ну що, смотриться, так, нормально? Ну ви подивіться можна на мене. Сразу, ну, і ну подивіться на мене і подивіться на ці кросовки, не смотряться? Ха! Я вам говорю. Ні, я не піду в болото. Я лише кульки на них, боса піду, а не піду в них. Я вчора вже одні взула. Одним словом, любі мої, хочу вам сказати, що правда, фірма Віолетта, вона творить чудеса. Я завжди говорила, говорю, немало варну, допустим, там, і мені багато в коментарях пишуть, ви могли собі купити там
за 6 тисяч обуви. Я кажу, так, тут діло не в 6 тисячах, не в 6. Просто мені вдобно. У мене високий підйом, широка нога. Чесно кажу вам. І це немаловажно, дівчатки. Поэтому я вам всім завжди, я їх взуваю і вам рекомендую, тому що ви їх одягнете. Ну і не год, не два, чесно. Машинку кинула, ну я вам говорю, не розладиться, не вилазить нічого. Ну я довольна. Ну, клас. Ну, є ще питання, але ви вже стільки хороших слів сказали. Та я вам ще ще скажу, ви кажіть, що ви хочете чути. Що найголовніше у взутті, як ви вважаєте, зовнішність чи комфорт? Якщо чесно, я вам хочу сказати, дивіться, я ніколи в житті не сиджу за модою. От чесно, от я всю життя любила класику. Гострий носочок і тонкий каблучок, да? Ну, шпилечку. Хоч я й полненька, але я коли вдіваю платье, шпильку, ну ви розумієте, да? Це вообще витягую його. Це я зараз на базарі, і то я красива, і то я красива. Ну, для... Що ви... Я забув, що ви мені казали. Комфорт чи... Дивіться, для мене, от, допустим, я завжди, знаєте, як от я приходжу, допустим, бачу от пару обуви, да? Вона мені подобається. Допустим, от я хочу собі чорні, да? Я прийшла, там вони чорні. Я їх можу переміряти там 5-6 пар. От, допустим, мене сліджу ніколи за модою, чесно. Для мене головне, щоб було удобно. Просто удобно. Тому що, дивіться, от в нас робота в чому заключається? І ми все время на ногах. От, допустим, я приходжу на роботу в 6, уходжу в 6, да? Я весь день на ногах. Я взагалі не сідаю. Ну, правда, я весь день стою, тому що, внимання, говорити треба. Якщо я присяду, то люди уйдуть, розумієте? Но дуже удобно, що для мене, ні, ну зовнішній вид, я, ну в будь-якому випадку вся обувь по-своєму красива. Немає некрасивої, просто кожен по-своєму має свою ізюминку, розумієте? От, допустим, от я, да, їх взула, мені дуже удобно в них. Ну і, по-перше, вони ж круті, ну скажіть, ну красиві? Ну, звичайно. Ну, а на нозі красиві? Білі, так? Да? Білі. Вони ще сірмо, у мене ще сумка така є. Вчора мені фірма Віолета сумку подарила. Так, да, срібро таку. Срібро, ну як мій чехол. Бачите, чехолки в мене сірі? Да, ну, та... ви кажете, що комфорт, але, по-перше, вони чорні, так? Тобто, хто чорні? Ну, ви кажете, типа, дивлюсь красиво. Ні, не поняла, чорні, білі, тут нема рації. У мене які хоче. Я не чорні, я всю носю. Хоч навіть я жінка пишних форм, да? Обично пишні дівчатки, я люблю ярке. Ярке. Щоб було мене не тільки чути, а ще й видно, розумієте? Mm-hmm. Да. Для мене немаловажно. Вони світлі. Зелені. У мене зелені є. От, допустим, зелені я тільки позавчора кинула машинку, постирала, вони ще дверно не висохли. Ну ні, я вас обманю, я хотіла сьогодні взути просто болот, я вділа ті чорні. Да? Для мене немає цвіт. Удобно взула і пішла. На підних я резинку на голову найду, якщо сочетання треба. Так, ну, у вас, бачите, ось светр дуже до коробки по кольору підходить. І у нас був нещодавно свято дуже круте, жіноче. Давайте щось побажаємо вашим підписникам та підписникам Віолетті Гомес. Ви знаєте, я хочу побажати саме головне мирного неба, правда. Саме головне, щоб був би мир і здоров'я. Дивіться, і буде в нас, допустим, і ця ромашка, і нас і красоки, і все. Я думаю, що всім людям, ну, жінкам, звісно, желаю, ну, дівчатам, да, 8 марта прийшло, я завжди бажала дівчатам женського щастя. Тому що я казала, ну, согласіться з мною, куди ця шийка поверне, туди мужчина піде. Тому що мужчина без жінки, що машина без коліс. Ви не обіжайтесь, я кажу вам правду. Чесно, жінка, вона це все. Це все, це в очах сім'ї. Саме головне, щоб був би мир і здоров'я. А все остальне нас завжди буде. Ну, правда, зараз бажання одне, правда. Ну, всім, тим більше, я дуже дякую нашим захисникам, які нас захищають. Я завжди кажу, я завжди, знаєте, от кажу, дякувати Богу, ми утром відкриваємо ласки і говоримо, ми встали, ми пішли на роботу, да, ми живемо, ми ходимо. Дякувати нашим захисникам. Так що, любі мої друзі, я вам бажаю мира, здоров'я. І я говорила, і говорю, дивіться, права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре. По-другому ніяк. Цілую, люблю. Ваша світулька. Супер, дякуємо. Побачення. Подивись, будь ласочка. Ой, да. Віолетта, знаєш, я тут часто буду відкривати, ти щось хочеш попросити. Викличи камеру, я заберу. А я прийду несу.